В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Правоохоронці Заводського району затримали військовослужбовця, який у власній квартирі влаштував склад вибухівки та боєприпасів. Оперуповноважені карного розшуку Заводського відділу поліції отримали інформацію про те, що 38-річний військовослужбовець Збройних сил України зберігає за місцем свого мешкання вибухівку. Зазначену інформацію відомості були внесені до ЄРДР за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання зброї та боєприпасів», після чого було погоджено прокуратурі клопотання про проведення обшуку та отримання ухвали суду на обшук. Під час проведення обшуку в помешканні зазначеного громадянина було виявлено та вилучено 4 гранатомети. Крім того, правоохоронці вилучили 20 гранат РГН та 4 гранати РГД, електродетонатори, пластид та близько 1000 боєприпасів. Була перевезена з зони АТО. Я постійно живу на протяжении 5 лет. Була привезена з зони АТО. Ну, я постійно їжджу протягом 5 років. Зброя була привезена в 2014 році. З метою, не знаю, з нестабільною ситуацією в країні, напевно, для самооборони. Затриманому оголошену підозру, розслідування триває. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Близько 23:00 на розі вулиць Набережної та Другої Слобідської. 36-річний водій автомобіля «Форд» врізався в стовп. За словами свідків, екіпаж патрульної поліції з увімкненою сиреною та світловими маячками переслідував автомобіль «Форд». На вимогу поліції зупинити авто водій не реагував. Що произошло, короче? Да. Я тебе скажу, що произошло. Маякнули эти. І все, газ і вперед. І пішов здесь. Хотів войти в поворот, но я не рассчитал скорость і вошел неправильно. Віталій Душко, речник патрульної поліції, говорить, водій «Форда» порушив правила дорожнього руху, проігнорувавши вимоги дорожнього знаку 4-4. Який дозволяє рух лише прямо або праворуч. Водій в цій дорожньо-транспортній пригоді не травмувався. Коли патрульні підійшли до водія, у нього були явні ознаки алкогольного сп'яніння, але від проходження огляду на стан сп'яніння він відмовився. На місці події працівниками поліції було складено адміністративні протоколи. Автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. Рішення про покарання водія прийматиме суд. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська спеціалізована загальноосвітня школа номер 22 – учасник пілотного проєкту нової української школи. Цього року це один із сотні навчальних закладів зі всієї України, де вже другий рік вчаться за новою програмою. Як відбуваються заняття у таких дітей, дізнавалися наші журналісти. Я утром рано, дуже-дуже рано встаю, і я дуже люблю їсти овсянку. І я ще дуже люблю ходити в школу. Анна Бундюченко навчається у другому класі. Після 4 років у неї із однокласниками практичне заняття із психологом. А що треба робити, щоб керувати своїми емоціями? Що їх, можна? Їх заспокоювати. Заспокоїти в собі. Ще? Ще можна якісь діла зробити, щоб заспокоїти свої якусь емоції. Справу зробити. На цьому занятті діти малюють не пензликами, а овочами. Взагалі вся початкова школа, нова початкова школа, вона має таку концепцію, як розвивати практичні навички дітей. Тому, якщо в дітей є в темі овочі і фрукти, чому б їх не використати у своїй методиці? Це заняття з елементами арт-терапії. Тобто, таких занять є дуже багато і методик багато. Це такий невеличкий елемент зняття напруги, елемент розвитку своїх емоційних станів, вивчення своїх емоційних станів і методика, яка допомагає цими станами регулювати.
Діти самостійно обирали фарби та передавали на папері свої думки. Ну, я намалювала лук, травичку, квіточки і райдугу. Я їх обирала якось, щоб мені сподобалось, і я обирала фарби на мої любимі фарби – це рожевий, червоний і оранжевий. Такі заняття відбуваються на свіжому повітрі. Це один із куточків на шкільному подвір'ї, що створений спеціально для малечі, яка навчається за новою програмою, оскільки відтепер на вулиці має відбуватися 40% занять. Підхід інший відчувся в ставленні дітей до школи. Наші два пілотні класи і нинішні першокласники, вони задоволенням йдуть до школи. Іноді це теж було. Діти любили школу, ми намагалися все це зробити. Але як відбувається зараз, це дуже відчувається. Навіть батьки, спілкуючись з вчителями, висловлюють подяку, що діти поспішають до школи. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вже о 19:20 в ефірі телеканалу «Не Миколаїв». Чекайте програму «Тема дня». Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений відключенню аналогового телебачення на Миколаївщині. Як вирішується питання з цифровим покриттям в Україні та на Миколаївщині, зокрема, чи отримують малозабезпечені категорії населення телевізійний тюнер, і як швидко люди зможуть знову дивитися телебачення, ведуча програми Нина Тарашевська дізнаватиметься у представника Національної ради Сергія Бондура. Телефон прямого ефіру 76 92 33. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин чекайте вже о 19:00. Гарного вам вечора.